До дня визволення України від фашистських загарбників одесити поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу та вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Нагадаю, остаточне вигнання окупантів з України відбулось 28 жовтня 1944 року. Маленькі діти в камері смертників, коли я була в камері смертників, то я буквально їх так питали, ці камери смертників, здесь в Одесі, де молодцов Бадаєва, я теж там була. Так просто буквально в крові купались. От чим це досталась наша победа.